Привіт всім на YouTube-каналі Мастер-клас на дачі. Ми будемо приступати до збору врожаю нашої грушки. Бачите, яка вродила. Наша бера ноябрська. Сорт так називається. По крайній мірі, ми його так садили. Нам сказали, що це бера ноябрська. Але знімаємо в зв'язку з кліматичними умовами. Ми знімаємо його не в листопаді. Так як, називається так сорт груші, ноябрська, не листопадова, а ноябрська. Ми його будемо знімати 4 жовтня. Дуже рано постигли груші цього сезону. Отже, приступаємо до збору. Ось, дивіться, друзі, які чудові екземпляри. Для такої маленької грушки, оце вся грушка в нас. О, оце вся грушка. Досить непогано. Все, знімаємо. І такі о, і будемо в кошик складати. Ми не зря вибрали цей термін, ось трошки підпорчена, нічого, ми її зразу з'їмо, обріжемо, з'їмо. Десь поранилася гілкою, мабуть, одної з гілок, вітер такий скажений. І ось так будемо потроху знімати, вже вся вона червонобока така, так що ми вже так міркували, чому називається цей сорт ноябрська бера, листопадова, якось незручно її називати. Ми вже по старинці її називаємо ноябрська бера. Мабуть, тому що знімати то її потрібно вже десь близько до середини жовтня. Ось бачите, який плід такий на всю руку прямо. Десь грам 170-180. Ось ось який екземплярчик теж. Бачите? Ще більше. О, це взагалі такий екземплярище, дивіться. О, тут, мабуть, 180 під 200 грамів десь. Оце такий сорт у нас, який нас вже радує багато років. Більше 10. Оце такі трішечки менше. Є більше там. Навіть ось, де бачите, лопнула колись гілка, і я просто її підв'язав трошечки, бачите, і вона дрібненька, але ж родила далі. А ось яке красавела. Такий наче жовтоватий трошки цей варіант плоду. Бачите, тут червоноваті такі вони йдуть на сонечки. А з цього боку, ось тут виходить жовтоваті, от звідси. От зараз поступово всі познімаємо. Обійшов з другого боку, з підвітряного. Ось дивіться, яка гарнюня. Супер екземпляр взагалі. Такий гарненький. О. І ось таким чином, друзі, дерево чисте і голе. Як на початку сезону, навіть перед цвітінням. Все, всі грушки зібрали, і вийшло у нас трішечки більше ось такого кошика, що по кишеням розкидали, не влізло трішечки у кошик. Ось така, з маленької такої грушки, бера ноябрська, бачите, ось таке вийшло. Ось, оце все дерево, ось, таке деревце, найвища гілка, на викид моєї руки. Ось.
Оце 2,20, 2,40. Не вище воно. До 2,5 метрів його висота. Далі навіть і горіх не дасть зростати такій нашій грушці. Зараз ще й горіх потрусимо. Ось така грушка і ось такий неймовірно чудовий врожай. Я довольний. Ну це мінімум, що вона дає за рік. Десь до 2 ведер буває. Ось таких чудових, я не побоюсь того слова, потужних, гарненьких грушечок. Я і вам бажаю чудових врожаїв. Чекаю на ваші вподобайки, друзі. Ставимо активніше, призиваю вас. Мирного неба нам з вами, скорішої перемоги. Ну і щоб все було гаразд, найголовніше. Щастя, любові, добра всього в вашу хату, в ваші родини, здоров'ячка міцного. І, як завжди, уже за традицією я кажу в кінці кожного відео, слава Україні, героям слава!